Посівна на 99% завершилася, повідомив міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. Засіяли 27 мільйонів гектарів, а це не гірше, ніж торік. Приміром, зернові та зернобобові культури при прогнозі 6,9 мільйонів гектарів засіяли на 6,8 мільйонів. На даний момент наша весняно-польові роботи в Україні практично завершені. Значить, це було насправді найскладніше, можливо, в історії України посівна кампанія, тому що частина земель, ви знаєте, ми було втрачено через окупацію, велика частина земель замінована, це те, що в зоні АТО. Значить, посівна площа 2015 року по всім культурах очікується в межах 26,5 мільйон гектар, це на рівні минулого року. А от посіви гречки довелося скоротити до 127 тисяч гектарів, тоді як потрібні 150 тисяч. Експерти кажуть, ця культура для селян вкрай нерентабельна. Вони ж переорієнтовуються на більш прибуткові культури. Більшість аграріїв все-таки концентрується на тому, що принесе максимум – на зернових і олійні. Часто відбулося скорочення. З другої сторони, знову ж, державної ніякої програми немає. Підтримки виробників гречки. Це ж соціальний продукт. Ніде в світі його більш так не їдять. Це чисто на внутрішній ринок. Мало би якась, можливо, дотація на гектар, чи хоча б мінімальні ціни реалізації. Держава не втручається, аграрію вже немає можливості ризикувати, відповідно, скорочується. Точно вдосталь буде цукру, і ціна на нього не зміниться. Аграрії сподіваються зібрати 11 мільйонів тонн цукросировини. Жодних ризиків нестачі цукру немає. Чому? Значить, ми очікуємо отримати 10,7 мільйонів тонн цукросировини. З неї планується виробити 1,5 мільйона тонн цукру з урахуванням перехідних залишків, а зараз вони на рівні 560 тисяч тонн, повністю забезпечує внутрішню потребу держави. Внутрішня потреба держави – це 1,7 мільйони тонн. Наразі ж на підконтрольних Україні територіях Донбасу посівну майже завершили. За неофіційною інформацією, на окупованих землях засіяно лише половину площ. У Криму ж через відсутність поливної води загальна площа зрошувальних земель скоротилася вдесятеро.